три місяці львівська мерія укладе тимчасові договори із перевізниками. Автотранспортні підприємства вже понад рік не мають постійних договорів. А новий курс перевізників посадовці і досі не оголосили. Згідно із рішенням, управління транспорту із 15 квітня має укласти на три місяці тимчасові договори із «Фіакром Львів», АТП-1, «Мірою ІК», АТП-14630 та «Успіхом Б». У нових договорах ЛМР планує передбачити звичайний режим роботи автобусів замість режиму маршрутне таксі. Штрафи за невипуск машин на маршрути та інвестиційне зобов'язання перевізників, капітальний ремонт автобусів, придбання нових та вживаних автобусів із низькою підлогою. І спочатку новий конкурс планували оголосити у лютому-березні цього року. Однак його відклали через прийняття урядовим змін до порядку проведення конкурсу. Нагадаю, що понад рік у Львові не могли провести конкурс перевізників через низку судових позовів.